Військове навчання із королівським шармом. У Великій Британії тривають тренування українських бійців Збройних сил України. Сьогодні до них на базу навідався король Чарльз III. Яке враження справив монарх на українських військових, дізнаєтеся з наступного матеріалу. Символічний жест підтримки українському війську від Великої Британії. Сьогодні на тренувальну базу на півдні Англії, де навчаються наші бійці, завітав король Чарльз III. Нагадаю, він з першого дня повномасштабної війни висловлює підтримку Україні. У курці кольору хакі його величність походжав полігоном, тиснув руки та спілкувався з нашими солдатами. Розпитував про перебіг тренувань та як там їхні родини, що лишилися в Україні, чим справив неабияке враження на вояків. І це вкотре доводить, що моральна підтримка теж важлива поруч з військовою та економічною. Я вражений, дійсно. У мене на серці такі світлі почуття, що сам король Великої Британії привітався з нами. І він приїхав не тільки привітатися, він приїхав запитати, як у нас діла тут відбуваються, як ми тренуємось. Я вражений. Відпрацювавши програму, розраховану на 5 тижнів, ці хлопці повернуться в Україну, навчені ефективніше нищити ворога. І на їхнє місце прибудуть нові військові. Британія ось уже майже рік не лише постачає Україні зброю, а й безперебійно навчає наших бійців. Ми навчили понад 10 тисяч українських солдатів. Це за перші 6 місяців минулого року. І плануємо навчити ще 20 тисяч цього року. Це насправді міжнародні зусилля. Ми, британці, навчаємо третину від загальної кількості бійців. А також долучаються міжнародні партнери з Нової Зеландії, Австралії, Нідерландії, Литви тощо. І навчання тривають не лише у Великій Британії. Опановувати леопард і бійці ЗСУ просто зараз вчаться у Польщі, Німеччині, Іспанії. Розбирають конструкцію танка, вивчають принцип роботи, керування, стрільбу, випробовують на полі бою, опановують тактичні дії екіпажу та роти. Перші леопарди з Польщі надійдуть в Україну через місяць. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».